9 лютого на календарі, в ефірі інформаційна програма «Час». В студії працює Яна Шершун. Вечір добрий. Сьогодні говоримо про таке. Інфекція продовжує забирати життя, смерть від кору. Не допустять до навчання. Вакцинація обов'язкова? Загроза паводків – уберегтися від підтоплень. Все для людей. Будівництво ЦНАПу. Реконструкція ДНЗ – навчання в хороших умовах. Сесійні рішення – повернути військову частину. Впродовж минулої доби терористи на Донбасі здійснили 4 обстріли українських позицій. Друга половина минулої доби пройшла без порушення режиму припинення вогню. Натомість вчора вдень спостерігалася вогнева активність бойовиків російсько-окупаційних військ. Як підкреслюють у традиційному звіті прес-центру штабу АТО, терористи продовжують застосовувати міномети різних калібрів, чим порушують мінські домовленості. Внаслідок бойових дій на Приазов'ї травмувався один військовослужбовець Збройних сил. Прем'єр Володимир Гройсман заявив, що діюча виборча система є неприйнятною і потребує кардинальних змін. За його словами, треба визначитися з тим, чи є Україна парламентсько-президентською країною, чи президентсько-парламентською. Ми маємо визначити сфери відповідальності і компетенції у всіх рівнів влади. Чітко вказати, хто і за що відповідає. Тоді ми отримаємо зовсім іншу якість державного управління, сказав прем'єр-міністр. У державний бюджет України на 2018 рік закладено зростання прожиткового мінімуму, від якого залежить і обсяг мінімальних пенсій. Підвищення передбачено на рівні 10-12%. Про це заявив віце-прем'єр-міністр Павло Розенко. За словами віце-прем'єра, у 2018 році також очікується і зростання заробітних плат. При розгляді держбюджету 2018 президент України запропонував за підсумками першого кварталу розглянути питання збільшення мінімальної зарплати до 4100 гривень. І маємо ще одну новину про подію, яку я та мої колеги не могли залишити поза увагою у випуску інформаційної програми «Час» 9 лютого. Фракція Радикальної партії у повному складі пікетувала Сейм Республіки Польща у Варшаві з вимогою скасувати антиукраїнський закон, який погіршує відносини між країнами-сусідками. Радикали переконані, що від протиріч між Польщею та Україною виграє тільки агресор Росія. Ми проти того, щоб у Польщі політики штучно піднімали антиукраїнські настрої, тому що від цього програє сама Польща. Від слабкості, від того, що Україна буде слабка, Польща програє. Якщо польські політики думають, що вони виграють від того, що вони будуть принижувати Україну, вони дуже помиляються, тому що вони керуються політичною доцільністю. А стратегічний інтерес, національний інтерес, національна безпека Польщі полягає у тому, щоб Україна була сильна. І тому антиукраїнські настрої в Польщі, на жаль, нас дуже хвилюють. Ми бачимо повідомлення про напади на українців. Немає повідомлень про те, що в Україні нападають на поляків. Немає і не буде, тому що ми з повагою ставимося до поляків. Ми хотіли б, щоб так само з повагою ставились до українців у Польщі, де мільйони людей працюють, піднімають польську економіку. На жаль, українці працюють в Польщі. Я хотів би, щоб вони вдома, в рідній країні працювали. Але якщо вони вже працюють у Польщі, так вони повинні користуватися повагою і підтримкою. Лідер РПЛ вважає, що антиукраїнський закон в першу чергу шкодить самій Польщі. Прийняті польською владою закони, антиукраїнські закони, які принижують українців, роблять слабкими саму Польщу. Тому що від того, що Україна буде слабша, Польща програє в першу чергу. І вона буде наступною після України жертвою російської агресії. І тому сьогодні будь-які нормальні польські діячі повинні розуміти, що сильна Україна вигідна в першу чергу самій Польщі. Народний депутат України закликав польську владу до співпраці, заявив, у прийнятті Польщею закон провокує міжнаціональні протистояння та загрожує безпеці самої Польщі. Коли поляки вигадують причини для боротьби з Україною, вони ослаблюють власну безпеку і власну незалежність. Тому треба не з химерами минулого боротися, а потрібно відповідати на виклики, які постають перед нашими країнами сьогодні. На Закарпатті перша смерть від кору. Даними Міністерства охорони здоров'я, наразі Закарпаття посідає третю сходинку в Україні за кількістю хворих. Станом на кінець грудня кір зареєстрували на всіх адміністративних територіях області. Як уберегтись від хвороби та чому від недугу померла маленька дівчинка, дивіться в сюжеті далі. Перший летальний випадок від кору на Закарпатті. На початку цього тижня померла 5-річна дівчинка з Тячівського району. Захворіла малеча ще 14 січня. Незважаючи на важкий перебіг хвороби, до медиків батьки звернулися тільки на 5-й день. З'явилася температура до 39, через день висип. Батьки звернулися в центральну районну лікарню
Тячівського району тільки через 5 днів, тобто 19 числа. І привезли її в край важкому стані. 21 січня її транспортували в обласну дитячу лікарню в місто Мукачево. Викликали фахівців із Києва, які консультували наших лікарів, проводили інтенсивну терапію. Спецтранспортом ми давали якраз цю машину, яка є у нас обладнана, вся сучасна, киснем, все подачею. Удалося в важкому стані її транспортувати туди. На сьогодні інформація, що та дитинка, да, дійсно, є підтверджено, що вона померла. Вона знаходилася там, скажімо, 12 днів. З позаминулої неділі, це коли ми її транспортували. Це було ускладнення курі, важка пневмонія з дихальною недостатністю. Варто додати, дитина не була щепленою від недуги, оскільки її батьки відмовилися від вакцини через релігійні переконання. В загальному в області зареєстровано більше 300 батьків, що з тих чи інших причин відмовилися від щеплення дітей. А з початку року реєструють 700 хворих на кір. Минулого тижня захворюваність пішла на спад. Однак останні два дні знову 35 випадків реєструються щодня. Варто наголосити, серед хворих 90% дітей, з яких 75% не щеплені. Наразі пік захворюваності в Тячівському районі. Тут діти досі на карантині. Медики закликають батьків не нехтувати вакцинацію, адже це єдиний метод профілактики від кору. Кір чим небезпечно, що ускладнення дає. Одне з основних ускладнень – це пневмонія, яка приблизно в 10%, ну, до 10% від захворівших. І ще таке ускладнення серйозне йде, як коровий енцефаліт. Це керована інфекція, і тому необхідно вакцинуватися. Вакцинувати ми починаємо дітей з однорічного віку, і потім ревакцинація у 6 років. Що стосується вакцин, то наразі в області вони є. Однак залишилося тільки 2000 доз. Це вакцини, які днями як гуманітарну допомогу Закарпаття отримали від угорських партнерів. В очікуванні медики також препаратів для щеплення від міністерства. Однак, коли будуть ці вакцини, наразі невідомо. І у продовження теми вакцинації. Міністерство охорони здоров'я закликає органи місцевого самоврядування запроваджувати щеплення у містах обов'язково. Точніше кажучи, не допускати невакцинованих дітей до навчального процесу. Кажуть, на це є всі законні підстави. Що думають з цього приводу закарпатці? Дивіться далі. Немає щеплення, Засю – звичайну школу чи садочок. Закон України про захист населення від інфекційних хвороб визначає обов'язковість проведення щеплень, а статтею 15 частиною 2 цього ж закону встановлено, що дітям, які не отримали профілактичних щеплень, згідно з календарем, відвідування дитячих закладів не дозволяється. Однак це рішення мають право ухвалювати органи місцевого самоврядування, представники адміністрації навчальних закладів. Медики області кажуть, така практика вже давно успішно реалізується у багатьох країнах Європи. В багатьох країнах діє так званий вакцинальний імператив, коли якщо твоя дитина не щеплена, нема проблем, але ти не можеш віддати її у звичайний садочок, звичайну школу, тому що суспільство не повинно страждати із-за твого рішення. У розвинених країнах, у країнах Європи нема таких спалахів. Вони повністю нівельовані використанням вакцинації. Міністерство охорони здоров'я наполягає на такій нормі і в Україні. Закликають органи місцевого самоврядування врегулювати питання щодо недопущення до очної форми здобуття освіти або зобов'язати на перехід на домашню форму дітям, які не отримали обов'язкових щеплень. Тим паче, що таку форму навчання дозволяє і новий закон про освіту. Медики переконані, такі нововведення можуть суттєво зміцнити імунітет жителів області. Це треба мати вакцини всі, думаю, кожній людині. Я рахую, що це дуже добре, тому що всі діти мають проведені. Проводять в садочки. Ну, у мене ще досить маленька дитина, але проводять в садочки і хвореньких, я так чую, діток. І тому воно більше розповсюджується. Якщо дитина не вакцинована, то ну, це просто небезпечніше для інших діток. Тому я рахую, що це на даний момент це дуже актуально. Та от виникає питання, як бути батькам малозабезпечених сімей? Адже не всі мають можливість заплатити за вакцинацію в приватних клініках. А як показує практика останніх років, у міністерстві не надто дбають про імунітет країни. І картина з відсутністю вакцин стає звичною. Треба відмітити те, що якщо питати з батьків, то спочатку держава має забезпечити 100% кількість вакцин. У нас, наприклад, на сьогодні не всі вакцини забезпечені, в тому числі, от зараз у нас підвищена захворюваність на кір,
Але вакцини не вистачає. Інколи батьки й хочуть привити, а якщо вакцини нема, то вони й не можуть привити. Нестача і вакцин від поліомеліту, гепатиту Б, гемофільної інфекції. Втім, кажуть фахівці, тішить, що на Закарпатті переважна більшість мам за профілактику шляхом вакцинації. Така жабка, яка перевірить нам сердечко. Правда, ти не боїшся? Ну, ти чемна, дівчинка. Дуже добре. Наразі на Закарпатті зареєстровано трохи більше 300 відмов від щеплення батьками. Відреагують адміністрації шкіл чи то представники влади на заяви Міністерства охорони здоров'я, а ті, в свою чергу, чи забезпечать безперебійну постачу вакцин, покаже час. Карантин у навчальних закладах Тячівщини продовжили. В Тячівській райдержадміністрації відбулося засідання Державної надзвичайної протиепідемічної комісії щодо ситуації із захворюванням на кір. Було зазначено, що динаміка захворюваності не йде на спад і одночасно збільшилась кількість хворих на ГРВІ. Особливо серед дитячого населення. Тому комісією було вирішено продовжити карантин у навчальних закладах до середи 14 лютого 2018 року. Рішення призупинити навчально-виховний процес у школах та дитсадках сьогодні прийняли і в Мукачівському районі. Як зазначив очільник Мукачівської РДА Сергій Гайдай на своїй сторінці у Фейсбук, карантин триватиме з 9 до 18 лютого. Є інформація, що карантин запровадили і в школах та дитячих навчальних закладах міста Мукачева. В Ужгороді серед білого дня чоловік з ножем напав на перехожого з вимогою купити від нього мобільний телефон. Отримавши відмову, той почав поводитись неадекватно та погрожувати. Як виявилося, згодом жертвою зловмисника став співробітник поліції, а нападником – 30-річний житель Ужгорода, який вже притягався до відповідальності за майнові злочини. На щастя, у ході інциденту ніхто не постраждав. Правоохоронці нападника затримали та відкрили кримінальне провадження за статтею «Погроза насильством поліцейському». На місце події прибула слідчо-оперативна група, підозрюваного затримала патрульна поліція. За даним фактом триває слідство. Жодних тілесних ушкоджень поліцейський на щастя не отримав. Санкція статті передбачає покарання у вигляді виправних робіт на строк до 2 років або арешт на строк до 6 місяців чи обмеження волі на строк до 3 років. Також можливе позбавлення волі на той самий строк. Відомо, що затриманого вже опитали. Правоохоронці вирішують питання щодо обрання йому запобіжного заходу. За процесуального керівництва досудовим розслідуванням прокурорами Генеральної прокуратури України спільно з працівниками Головного слідчого управління та Департаменту внутрішньої безпеки Нацполіції України припинено діяльність одразу кількох злочинних угрупувань, які діяли у різних регіонах країни, спеціалізуючись на вчиненні корупційних злочинів, пов'язаних з прискореною видачею паспортів громадян України, а також виготовлення та збуті наркотичних засобів в особливо великих розмірах. Корупційна схема працювала за наступним чином. Громадяни, яким необхідно отримати закордонний біометричний паспорт, на підставі оголошень в мережі інтернет звертались за такими послугами до приватних підприємств, які за пришвидшення отримання паспорта отримували від цих осіб кошти, частину з яких передавали працівникам окремих територіальних відділів Державної міграційної служби України в якості неправомірної вигоди за оформлення документів поза чергою. В ході розслідування виявилося, що окремі посадовці цієї служби та їхні посередники причетні до розповсюдження наркотичних засобів в особливо великих розмірах. Загалом встановлено та затримано 10 осіб, підозрюваних у вчиненні вищеописаних злочинів, у тому числі 2 керівників територіальних підрозділів ДМС. Наразі досудове розслідування триває, продовжують встановлювати інших осіб, причетних до злочинної діяльності. Ненадійна система берегоукріплення у кількох селах на Тячівщині може призвести до того, що під час чергової повені місцева річка виллється з берегів і затопить не тільки домогосподарства, а й центральну дорогу у населених пунктах. Про рівень небезпеки нашій Олександрі Балух розказали місцеві жителі, тому далі детальніше. Село Біловарці. Тут протікає річка Тересва. Система берегоукріплення на випадок сильних паводків тут не надто надійна, кажуть місцеві жителі. А після останньої повені взагалі немає гарантії, що дамба зможе витримати сильні стихії. Оце, що все, що ще змило, це вже за пару років тут. Ще пару років проходить, це берегоукріплення
забирає, там йдуть у нас житлові будинки, і вода хлине все туди. Тому що, ви бачите, русло води, воно б'ється прямо у цей апендицит. Начальник Тячівського водного господарства каже, проблема у селі справді серйозна. Якщо ситуацію не виправити, під час підняття рівня води у річці підтопити може чимало господарств. Там в 15-му році, у грудні місяці, були виконані першочергові аварійні роботи, які профінансувало Держводагентство України. Там було покладено 532 куба кам'я і зроблено розчистка регуляції русла. Далі перспективу, що там буде зроблений комплекс робіт по капітальному відновленню дамби. Оскільки програма ТИСа не фінансувалася і кошти не виділялися, ці роботи не були зроблені. А у період із 2015 року до сьогодні пройшло 7 руйнівних паводків. За словами керівника Тячівського МУВГ, тоді першочергові роботи виконали якісно, бо протягом цього часу село було захищене. На даний момент паводками, які пройшли цілома, знищені дві верхні полузагати, практично їх немає. Що несе загроза при підйомі води подальшому розмиву порушеного тіла дамби? Місцеві ж обурені, кажуть, з острахом чекають весняних паводків. Просто проблема така, що там будуть дуже великі кошти, затребування, щоб потім село встановити, бо то дійсно прямо забере село, не те що. І страх людей виправданий, каже керівник Тячівського МУВГ. А щоб запобігти таким наслідкам, систему берегоукріплення планують відновлювати. Зараз проводиться обстеження. Головою сільської ради я зв'язувався, вона готує відношення на виготовлення по техніко-кошторисної документації на наше проєктне бюро. Щоб виготовити проєктно-кошторисну документацію по ремонту і відновленню даної дамби гідротехнічної споруди. Проте, за які кошти проводитимуть відновлення гідроспоруди – питання відкрите. В районному бюджеті коштів для проведення ремонтів і будівництва дамб нема. На жаль, програма ТИСа, не дивлячись на всі потуги депутатів Верховної Ради і органів місцевого самоврядування, вона не виокремлена, вона не фінансується. Тому сподіваємося, що все-таки держава знайде можливості для того, щоб винайти кошти, бо запобігти біді дешевше, як потім долати наслідки. Тож зараз тільки варто сподіватися на те, що найближчим часом ситуацію таки вдасться стабілізувати. Цілком можливо, незабаром в Берегові буде дислокуватись один з підрозділів 128-ї окремо гірсько-піхотної бригади. На сесії Берегівської міської ради розглядали звернення від оперативного командування «Захід» щодо повернення Міністерству оборони земельної ділянки з розміщеними на ній об'єктами. У 2006-му цю територію, яка належала Міноборони, рішенням уряду передали у розпорядження місцевої громади. Тож, які рішення винесли на сесії, дивіться далі. До 2003 року на цій території дислокувався 315-й мотопіхотний полк. Багатоповерхові будівлі, кілька гектарів землі належали Міністерству оборони. Та вже у 2006-му рішенням уряду землі передали місцевій громаді. Нині Міністерство оборони має намір знову повернути собі цю територію. Практично цих 12 років ці всі будівлі і землі, вони там не використовувалися. Міністерство оборони готове вкласти туди кошти на відбудову, на капітальний ремонт цих будівель, для того, щоб розмістити там будівлі, особовий склад. Питання можливого повернення земельної ділянки з розміщеними на ній об'єктами на сесії Берегівської міської ради розглянули першим. Згідно перспективного плану розгортання Збройних сил України до 2020 року, затверджено указом президента України, Верховного головнокомандувача Збройних сил України і наказом міністра оборони України, в місті Берегово повинно розгортатися окремий гірсько-піхотний батальйон 128-ї Закарпатської гірсько-піхотної бригади, яка дислокується в місті Мукачево. Військовослужбовці оперативного командування «Захід» розповіли і про переваги, які буде мати місцева громада у разі розміщення в Берегові військової частини. Приміра надходження податку з доходів фізичних осіб до місцевого бюджету в середньому складає до 1 мільйон гривень. Зразу відповім на запитання, військова частина – це буде окремий підрозділ своєю печаткою. До 70% грошового забезпечення військовослужбовців витрачається в пункті постійної дислокації. При наявності до 600 чоловік це буде порядка 4 мільйонів гривень щомісячно. Створення нових робочих місць для жителів міста Берегово. Та головна перевага розміщення такого об'єкту в місті, за словами військових, зміцнення обороноздатності держави. Привести у готовність усі об'єкти планують лише наприкінці наступного року. В зв'язку з тим, що західні партнери нам надають підтримку в підготовці підрозділів Збройних сил України по стандартам НАТО, одним із підрозділів, який буде тут розміщуватися,
навчально-матеріальна база і наявний полігон, землі-полігон, який тут знаходиться, і належить Збройним силам України. Саме через ці землі, через цей підрозділ, через цей навчальний об'єкт буде проходити навчання підрозділ і підрозділ 128-ї бригади. Звернення військових викликало жваве обговорення у залі засідань. Серед питань, яке цікавило присутніх, яка техніка буде розміщена на території частини. Танки, ракети, якась інша зброя, піхота чи що це саме? В основному це буде колісна техніка, це крази зараз, які є. Крази від Радянського Союзу залишився Урал, КамАЗи є в тебе ще залишили? Так. Урал, КамАЗи, ГАЗ-66 і техніка, яка буде, або бойова машина десанту, або БМП-2 машина. Це 30-мм гармата. Танків тут розміщуватись не буде. Оскільки частина ділянок вже були продані на аукціоні і зараз перейшли у приватні руки, присутніх зацікавило, якою буде їх доля. За словами міського голови, усі ці питання будуть ретельно вивчені та обговорені. Прийнято рішення про направлення відповідних листів до керівництва держави. Просимо директиви, просимо надіслати нам директиви і відповідні або розпорядження, або накази для виконання цього рішення. Звичайно, керівництво міської ради Берегово зацікавлено в обороноспроможності нашої держави. Якщо будуть виконані всі умови адміністративної вертикалі, обов'язково включимо до порядку денного наступної сесії і буде прийматися відповідне рішення. 23 лютого о 12-й годині у сесійній залі Ужгородської міської ради відбудуться громадські слухання встановлення тарифу на перевезення пасажирів автобусами міського сполучення. Підставою для розробки проекту є стаття 28 Закону України про місцеве самоврядування в Україні, Закон України про автомобільний транспорт. Мета проекту – рішення встановлення тарифу на перевезення одного пасажира автобусами міського сполучення, що працюють у звичайному режимі руху. За даними Державної служби статистики, Закарпатська область займає перше місце по доступу сільського населення до мережі інтернет. Частка сільських домогосподарств, які мають доступ до інтернету вдома, становить в області 57,8%, і це найвищий результат по Україні, повідомляє Геннадій Москаль. На другому місці – Херсонська область – 52%, на третьому – Чернівецька – 50%, а на останньому – Сумська – 11%. Щодо мешканців міст, то лідерами по доступу є Тернопільська область. Найменший доступ до інтернету вдома зафіксовано у містян Житомирщини – 51%. Національний банк оприлюднив оборотно-сальдову відомість українських банків на 1 січня 2018 року, в якій міститься інформація про прибутковість і збитковість українських банків у 2017 році. Найбільш збитковим банком, як і в 2016-му, в минулому році став Приватбанк. Його збиток склав 23 мільярди гривень. У топ-3 по збитку також війшли банки з російським державним капіталом Промінвестбанк та ВТБ-банк. Найприбутковішим банком знову став Райфайзенбанк Аваль. Значний прибуток найчастіше отримували дочки міжнародних груп Укрсиббанк, Креді Агріколь та інші. У Хусті триває будівництво ЦНАПу. Зовнішні роботи практично завершені, на черзі – внутрішні. Відкриття центру надання адмінпослуг планують на весну. І окрім зручності в оформленні документів, це ще й 25 робочих місць. Тему продовжить Вікторія Василенець. У Хусті ще у 2016 році взяв старт проект, що передбачав будівництво центру надання адміністративних послуг. Наразі він на завершальній стадії будівництва, адже лишилося всього нічого і навесні об'єкт таки здадуть в експлуатацію. Ми виграли тендер по будівництву ЦНАПу у 2016 році і осінню 2016 року стартували в будівництві. На даний час виконано роботи будівельно-монтажних виконані на 70-80%. Завершення планується до кінця березня місяця. Додатково в місті з'явиться 25 робочих місць. Тут ми хочемо об'єднати і видача паспортів, і видача всіх інших документів, і МРЕО, видачі посвідчень.
видача реєстраційних посвідчень на автомобілі. І наш дозвільний центр також буде переведений туди. Тобто ми хочемо закумулювати в цьому приміщенні, щоб людина прийшла по любому питанні, щоб вона могла там здати відповідні необхідні документи і отримати по результатам розгляду цих всіх матеріалів відповідний документ, чи то паспорт, чи дозвіл на ведення роботи, будівництва і таке інше. Тож поблизу Хустської міської ради, на місці, де колись стояли старенькі гаражі, дозвільний центр і побудували. Загальна кошторисна вартість проєкту – 4,5 мільйони гривень. Освоєно наразі близько 3 мільйонів. 2 мільйони ми отримали із державного бюджету по ДФРовським коштам і порядка 900 тисяч ми своїх місцевого бюджету розрахувалися з підрядчиком наших грошей. На цей рік ми заклали 1 мільйон наших грошей. Зараз до цього питання хоче долучитися і Міністерство поліції навіть України. Вони готові проспонсорувати нам комп'ютерну всю техніку, внутрішню начинку. І зараз в завершальній стадії переговорного процесу ми знаходимося, що я думаю, що це нам також вдасться вирішити позитивно. Як бачимо, зараз підрядники проводять вуличні роботи, брукують подвір'я. Усі комунікації до будівлі підведені, однак роботи всередині приміщення призупинені. Погодні умови не дуже сприяють нам для того, щоб понаружи все зразу. Плюс є деякі такі технічні питання, які зараз призупинені роботи всередині, не подано ще напруга. Зараз вирішується питання з обленерго по подачі напруги. А так, в принципі, роботи ведуться. До слова, огорожу тут зводити не будуть. Перед будівлею лишають місце для парковки. Ну, по попередніми підрахунками, до 5 мільйонів у нас буде поступлення із мита, із інших проплат, які будуть йти, і це буде йти у бюджет міста. Щодо обслуговування, то спершу обслуговуватимуться тут жителі Хуста та район. Однак, цілком імовірно, що географія обслуговування буде розширятися. Довгоочікуваний садочок незабаром запрацює. В селі Водиця, що на Рахівщині, майже завершене будівництво дошкільного навчального закладу за рахунок державної субвенції. 6 років, понад 2 мільйони гривень і 60% роботи виконано. А поки переїхати не вдається, 40 дошкільнят змушені тіснитися в маленькому приміщенні. Ось до цього невеликого будинку вже понад 18 років жителі села Водиця Рахівського району приводять свою малечу на навчання. Це освітній заклад, де 6 фахівців виховують 40 дітей дошкільного віку. Заклад занадто тісний для такої кількості людей. Це підтверджують і вихователі. Більше того, з кожним роком бажаючих віддати свою дитину до садочку тільки зростає. Виходячи з вимог наших умов, то і так як ми знаходимося в орендованому приміщенні, багато дечого можна відмовляємося, багато в чому не можемо проводити на такому рівні, як того потребує програма, але в той же час стараємося. По-перше, ми втрачаємо гроші за оренду бюджету, ми ж оплачуємо до 25 тисяч у рік, ми оплачуємо оренду. Ми ще можемо відкрити групу цю дошкільнят, якби маємо на увазі, 5-річок. Ну, там не маємо місця, у нас там дуже маленьке місце, то хатка. Надія на кращі умови роботи та навчання з'явилася у 2013 році, коли село Водиця виграло тендер на будівництво нового дошкільного закладу. Його одразу ж розпочали. За цей час вдалося виконати близько 60% роботи, на що пішло понад 2 мільйони гривень. Перші кошти, які були виділені з нашого бюджету, то було 500 тисяч гривень. Далі нам були виділені обласні кошти – 750 тисяч. І ми так почали його будувати. По мірі можливості. Так минулий рік завдяки Василю Васильовичу Петьовці було виділено з державного бюджету. Це перший раз сума 1 мільйон 260 тисяч гривень, яку ми освоїли. Цього року планують запустити садочок в експлуатацію. Справа за малим – завершити ремонт у приміщеннях. І все б нічого, якби не одне «але». Грошей немає. Цього року також чекаємо. Нам обіцяють, що фонд регіонального розвитку, в принципі, ми подали заявку на участь у проєкті, і фонд регіонального розвитку обіцяли нам, що в нас включить цей проєкт, так само, що буде фінансування держави. А от в сусідньому селі Верхньоводяне великий просторий садочок побудували ще 25 років тому. І через чверть століття в будівлі виникла тільки одна проблема – прогнили вікна. Однак і її усунути виявилося непросто, каже пан Василь. Протягом декількох років з цим питанням зверталися і в сільську, і в районну ради. Та досягти позитивного результату не вдавалося. Літом звернення було направлено ще й до Василя Васильовича Петьовки.
Василь Васильович розглянув, і на протязі буквально місяця чи як кошти були виділені із фонду регіонального розвитку. Народні обранці сподіваються, що найближчим часом турботи про те, в яких умовах жителям сіл Водиці та Верхнє Водяне навчатися, працювати та лікуватися, зникнуть. Церемонія відкриття 23-х зимових Олімпійських ігор стартувала у південно-корейському Пхьончані. На параді команд учасниць Олімпійська збірна України згідно з літерами корейської абетки крокувала під номером 57. Прапороносцем збірної була олімпійська чемпіонка, титулована біатлоністка Олена Підгрушна. В іграх візьмуть участь 84 країни. Змагання пройдуть із 8 льодових дисциплін: бобслей, санний спорт, скелетон, хоккей з шайбою, фігурне катання, ковзанярський спорт, шорт-трек і керлінг. Та й 7 лижних: гірськолижний спорт, сноубординг, фрістайл, біатлон, лижні перегони, стрибки з трампліна та лижне двоборство. Україну представлятимуть 33 спортсмени у 9 видах спорту. Серед них і двоє закарпатців – гірськолижник Іван Ковбаснюк та сноубордистка Анна Марія Чундак. Це були всі новини на сьогодні, а вже завтра говоримо про таке. Притулок для собак, подбати про чотирилапих, зелений туризм, екологічний відпочинок. Дякую за увагу. В студії працювала Яна Шершун. Зичу вам доброго здоров'я. Побачимось на телеканалі М-Студіо.